голову міста та новий склад депутатів. Саме з цієї нагоди першої сесії міської ради 7-го скликання ми вітаємо вас на урочистому зібранні. На перших виборах Долинської міської ради Долинської об'єднаної територіальної громади 30 червня 2019 року було обрано 34 депутати. Сьогодні на першій сесії новообраної міської ради присутні 32 депутатів. А також міський голова Гаразд Володимир Степанович. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, дозвольте першу сесію міської ради 7-го скликання вважати відкритою. Згідно з постановою Долинської міської виборчої комісії від 4 липня 2019 року номер 24 про визнання обраними депутатів Долинської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі та перших місцевих виборах депутатів сільських, селищних, міських рад, об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів 30 червня 2019 року було визнано обраними депутатами Долинської міської ради Івано-Франківської області 34 особи. Номер 22 про визнання Гаразда Володимира Степановича Долинським міським головою, обраним на перших місцевих виборах депутатів сільських, селищних, міських рад, об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів 30 червня 2019 року. На підставі протоколу Долинської міської виборчої комісії від 3 липня 2019 року про результати виборів Долинського міського голови Долинської об'єднаної територіальної громади, керуючись пунктом 1 частини 4 статті 85 Закону України про місцеві вибори, Долинська міська виборча комісія постановляє визнати Гаразда Володимира Степановича Долинським міським головою, обраним на перших місцевих виборах депутатів сільських, селищних, міських рад, об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів 30 червня 2019 року. Запрошуємо до прийняття присяги міського голову Гаразда Володимира Степановича. Слава Ісусу Христу! А можна я Євангеліє на праву руку поставлю? Під праву руку. Дякую.
Я, Гараст Володимир Степанович, з ласки Божої і волею Долинської об'єднаної територіальної громади міста Долини, сіл Мала Туря, Сулуків, Якубів, Діброва, Грабів, Крива та Лоп'янка, обраний міським головою, вступаючи на високу і почесну посаду міського голови, усвідомлюючи свою відповідальність перед жителями об'єднаної територіальної громади і народом України, під прапором і гербом держави перед громадою урочисто присягаю завжди бути відданим інтересам Долинської об'єднаної територіальної громади, дбати про благо та добробут її мешканців, їх духовний розвиток на терені національних ідеалів, цінностей і традицій, стояти на захисті прав і свобод кожного жителя, зміцнювати і примножувати добру славу, здобутки і авторитет Долинської об'єднаної територіальної громади. Суворо дотримуватись Конституції та законів України. Самовіддано працювати ім'я гідного буття теперішнього і майбутніх поколінь. Запевняю урочисто і привселюдно, що ніколи, ніде і за жодних обставин не порушу цієї присяги. І нехай Господь Бог допоможе мені.